Бабуся на городі стає, стомлена біля землі і каже «Ой», а потім з того «Ой» вже є «Ой, як же було». О, від людей до води, я сама собі стараюся втікти. Все, я вже не витримую, і після цього дно пробивається, а там колодязь дуже глибокий. Дякую, що внесла в цей такий невидимий список цих людей. Ти і для мене є такою самою. Дякую. Та все, на тому можемо звершувати. Все, зйомку закінчено. Ну, війна роздуплила 100%. Що для тебе бандура? Це продовження пальців. Ти вирвала струну Так. з бандури, і що це метафора, типу, про те, що її немає? Це не було взагалі ніяким співом. В той момент це було, я вила. Вже охоронець кладовища з ключами ходив біля нас, брязкав, а ми все одно співали. Весь Майдан, вся Україна співали перелік таких надскладних пісень. Цю націю неможливо стерти. Реально тільки стерти Так. можливо. Сьогодні ми продовжуємо знімати наш проєкт «Фабрична 12» разом із Суспільне Чернігів. Але маємо трошки інший формат. Якщо до цього ми знімали освітній контент, то сьогодні ми знімаємо музичну бесіду. Війна змінила все, не тільки в житті звичайних людей, але і в житті музикантів. Тому що, окрім особистого, воно змінило і музику, і сенси, і все, що обертається. Гастролі, виступи, благодійні тури. Про це все мені, як музикантці, дуже цікаво обговорити із музикантами, які представляють Україну від початку повномасштабного вторгнення в усьому світі. Сьогодні нашою гостею стала Марина Круть. Вона, як ніхто, переосмислює культурну спадщину України. Що більш етнічного може бути на сцені, ніж дівчина з бандурою. Але вона це робить дуже мудро, дуже по-сучасному і дуже круто. Для мене 24-й рік став роком переосмислення. Це слово мене наздоганяє в особистому житті, в творчості, в розумінні себе, в своєму призначенні. І все, що відбувається, воно реально магнітиться до слова переосмислення. І коли я думала, з ким з артистів я хотіла би поговорити, я однозначно розумію, що це ті артисти, які використовують етнічну складову. Не через те, що це модно, не через те, що на це є запит, а з тими артистами, хто трушно це робить. Тому що для мене, як музикантки, яка працює там трошки в цьому ракурсі, запит і відповідь на це – це трошки такий біль, дивлячись на те, що відбувається на українській сцені, скажімо так. І взагалі переосмислення всього відбувається, звичайно, через війну. Ми не можемо про це не казати, ми не можемо на цьому не акцентувати, тому що у всіх нас життя розділилося на до і після. Незважаючи на те, чи ми продовжуємо жити в Україні, чи ми виїжджаємо, чи ми беремо участь в цьому, чи скіпаємо, але все одно у всіх ця точка настала. І, звичайно, вся наша розмова, мені би хотілося, щоб вона оберталась навколо цього переосмислення. І перше, напевно, таке питання, скажи, будь ласка, як змінила війна твою творчість, тому що це легше. А друге питання, як змінила війна твою особистість? Я думаю, що це більш складно, більш глибоко, більш болючо. І от почнемо з творчості. Дякую, Ната, що запросила. Дякую, що внесла в цей такий невидимий список цих людей. Бо це дуже, дуже важливо, бо ти і для мене є такою самою. Дякую. Та все, на тому можемо звершувати. Все, зйомку закінчено. Насправді, я, мабуть, що почну з кінця, із особистості. Бо якби все починається, мені здається, перш за все з особистості, а потім вже пірнає в музику. Бо в мене якось це в житті точно так відбувається. Війна роздуплила 100%. Дуже сильно потужна. Ти сказала, що вона розділила якби на до і на після, а я не пам'ятаю до. Я пам'ятаю тільки пісня. І тільки що сказала умовку, пам'ятаю тільки пісня. Угу. Пісня. Так. І сталася з нами пісня, власне. Я зрозуміла, звідки вона взялася, нарешті, та пісня. Звідки вона береться з нами усіма, про що вона і наскільки сильно музика вийшла із берегів просто сценічної концертної діяльності. Наскільки вона сильно поринула в наше життя, просочилася, починаючи від народження людини, закінчуючи до її смерті. І для мене вона, перш за все, змінила
мене як особистість. Коли я переусвідомила її сенс і масштаб в своєму житті, вона стала ширшою, значно ширшою. Не можу, це важко пояснити, чому вона стала широкою, але вона вийшла, оця річка пісні вийшла з берегів звичайного такого свого русла. І зараз як така величезна повінь на нас, просто навалює величезна повінь. І в тій річці повені, в ній купа сміття. Та вода, вона є доволі швидкою, нестримною, інколи з сміттям, інколи із чистою гарною водою все перемішується. І дуже важливо відділяти, звісно, де є що. І мені також, зокрема, на мій запит слухати українську пісню, як правило, ти не можеш черпати з сучасників, звісно, але дуже часто повертаєшся назад, в ретроспективу якусь. Я от пам'ятаю, коли я вперше тебе почула і побачила, це було одночасно, це було відео «Ок», і я його ще раз спеціально передивилася перед нашою зустрічю, і воно мене порвало ще раз так само, тому що я пам'ятаю цей момент і думаю, ну нарешті хтось з бандурою виглядає і звучить класно. Загалом вода така, як я, мінлива і уперта. Хай лікує рани, точить скали, знищує мости. Можливо, для тебе це якийсь вже такий своєрідний погляд назад, але для мене це було відкриттям тебе, і ти встала в такий перелік важливих, вагомих артистів на українській сцені з етнічною складовою. Ясно, що вона у всіх різна, але тим не менш вона залишилась, і я за тобою стежу. Я стежила за твоїми нацвідборами, я стежила за тим, як ти трансформуєшся. І коли я тебе попросила ще заграти наживо, ти сказала мені, що ти зараз в акустиці найсильніша. Мене це, до речі, дуже здивувало, приємно. І я подумала, що це дійсно трушний якийсь такий експеримент, коли ти від того, коли є плейбек, коли є електронна складова, і вона дуже гармонійна до всього того, що ти робиш, що ти відходиш все-таки більш до, я так розумію, такої типу практики відтворення, але, звісно, це авторська пісня. І це дуже класно. От я можу сказати, що оскільки я зараз займаюся фабричною 12 і часто запрошую фольклористів, дослідників, я розумію, що це царина величезна, де є професійні люди, дослідники, етнознавці, а є аматори. І в загальній свідомості це дуже наплутано. От як ти кажеш, річка зі сміттям, то я не хочу людей зі сміттям порівнювати, але глобально аматори вносять такий сумбур, розмивають трушне, яке не так класно досліджене, що є. І я, наприклад, в це не лізу, тому що я є просто каналом, який дає слово фахівцям. І от коли в музичну епоху, в музичну течію зі складовою етно також, скажімо, долучаються аматори, які просто надьоргують семпли, і це стає етнічною музикою, для мене це особистий біль, який я дуже важко сприймала з 22-го року, і оце поняття Байрактар-Корщина, вона мене особливо реально ранила фізично. Я там переживала, що буде з музикою взагалі. Зрозуміло, чому воно так є, тому що є на це запит у людей. І це класно, що навіть це заміщує просто, наприклад, російськомовну музику, але воно розмиває поняття справжнього. І я не кажу, що всім однаково треба використовувати етнічну складову. В цьому і сенс переосмислення, що кожен робить це по-різному. Там Даха-Браха по-своєму, Go Away по-своєму, ти по-своєму, я по-своєму. Я взагалі найменш етнічно в цьому, тому що все одно превалює саме електронне звучання у мені. Але от як ти думаєш, до чого це призведе і що станеться з українською музикою от саме в цьому етнічному сегменті різних стилів? І чи оцей величезний запит і кількість аматорів, чи не відбиє воно оцей такий трушний запит на коріння тим, що дає таку суперповерхневу музику із абсолютно невдалим і абсолютно непродуманим, неглибоким використанням цієї етнічної складової, часто абсолютно без досвіду і просто аби було? Ой-ой-ой, тут можна говорити, звісно, годинами. Це біль для музикантів. Так. Я як і дуже багато чого сказати, так і нічого. І думаю, що я нічого не можу сказати, бо для мене це так, зрозуміло, настільки сильно зрозуміло. Я дуже спробую зараз проартикулювати. Загалом,
я раніше, як і багато інших музикантів, дотримувалася думки, що це і теж добре, що це і теж треба, що якби ці заміщення із російської, умовно кажучи, якоїсь ніші артистів, яку слухали люди, воно типу відбувається зараз на якомусь, ну, типу, український стає артист на місце того російського артиста. І раніше я думала, що типу, наче це як, можливо, для нас там профдеформованих людей, типу, це там ми страждаємо від цього. Але це тимчасово і це ок. Типу. Да, типу, це тимчасово, це пройде. Типу, це типу, окей, ми вчимося на цьому етапі. Ми спочатку дітки ходять в школу і починають писати спочатку по одній літері. Типу, то думаю, окей, ми доростемо до якогось класу. Але зараз я собі так думаю, чомусь, от поки ти говорила, мені прийшла така думка, що я пам'ятаю, як у Віталіка Гордієнка в загоні кіноманів є дуже прекрасний ролик, як українців зображали, власне, у фільмах СРСР, якщо я не помиляюся, але я в нього щось таке дивилася. Я пам'ятаю, що нас постійно ж порівнювали з цими хохлами, там наша музика така, то про нас створювали оцей образ. То питання, чи коли ми створюємо таку музику самі, чи ми продукуємо, чи ми не підтверджуємо цей образ, який нам навіювався. Що ми стаємо запоручниками цих такими стереотипів, від яких самі хочемо відбитись. Так. І коли ми створюємо той самий стереотип, то ми не можемо це вибити клин-клином. Це не так працює трохи. Тому, типу, ми як неначе знову наступаємо на ті самі граблі, коли ми таке саме продукуємо. Тому, типу, я подумала, наразі я на такому шляху, що в цьому немає нічого доброго. І, типу, як це переборювати? Та, напевно, я не знаю, змивати якось величезною, у мене сьогодні все з водою пов'язано, змивати з величезною, не знаю, океаном глибини, мабуть. Ну, типу, все одно люди, типу, вони дуже сильно роздуплились. Буду таке називати. Моє улюблене слово – роздупляться. От в мене 2024 рік – це слово роздупляться. Роздупління, добре. У мене навпаки, я спочатку дуже якось це сприймала абсолютно вороже, а зараз, по-перше, мені здається, стало менше такого, чи принаймні мій фокус. Мені здається, що реально цей тренд трошки відійшов, і запиту, можливо, менше, тому що люди вже переїли цього і втомились. І мені здається, що ці якісь такі перлинки, вони залишаються, і типу, як вода з піском виходять, то ці перлинки, вони залишаються у вигляді артистів, які це роблять вдумливо. Знаєш, я стараюсь бути чесною з тобою, друже. Але це так часто не виходить з межі моїх думок. Загалом найкраще стан в очах людей, це правда. Я тобі радію щиро, але зрозумій разок. Але коли мені не ок, я стараюсь заховатись і втекти від думок. Але коли мені не ок, я стараюсь втекти від думок. Так було перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз, сьомий раз, і восьмий раз, дев'ятий раз, десятий раз, останній раз, і кожен раз. О, від людей до води, від людей до води. Я сама собі стараюся втікти до води, від людей до води, від людей до води. Загалом вода така, як я, мінлива і уперта. Хай лікує рани, точить скали, знищує мости. Я пишу листи на сушу всім далеким інтровертам, тим, що також час від часу потребують самоти. Але коли мені не ок, я стараюсь заховатися і втікти від думок. Але коли мені не ок, я стараюсь втікти від думок. Так було перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз, сьомий раз, і восьмий раз, дев'ятий раз, десятий раз, останній раз, і кожен раз. О, від людей до води, від людей до води. Я сама собі стараюся втікти до води, від людей до води, від людей до води, від людей до води. Але коли мені не ок, я стараюсь заховатися і втекти від думок. Але коли мені не ок, я стараюсь втекти від думок. Так було перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, шостий раз, сьомий раз, і восьмий раз, дев'ятий раз, десятий раз, останній раз, і кожен раз. Але коли мені не ок. Коли мені не ок,
коли мені не ок. Але коли мені не ок. От в тебе взагалі в твоїх інтерв'ю у нас бесіда, але часто питають про нацвідбори, ясно, про особисте, але дуже рідко про культуру, про, знову ж таки, культурну спадщину, про цю етнічну складову, ну, взагалі про бандуру, про бандурне мистецтво. Тому що, мені здається, ну, це треба слухати і думати, це не клікбейт і не жовті теми, типу ти розлучилася, ти з кимось зустрілася. От мені хочеться поговорити саме про це і як музикантці з музиканткою про те, що болить дійсно. І я хотіла спитати про твій тур. Ну, їх було немало. От я бачила твій розклад взагалі, там, наприклад, канадського туру. По-перше, як ти це вивезла фізично і емоційно. Це було дуже красиво з цими свічками, я розумію, в таких дуже класних просторах. І це дійсно от було по-новому. Як ти тримаєш цей режим, як ти накопичуєш сили, і що дає тобі от натхнення витримувати от такі величезні забіги, по-іншому не скажеш? З приводу турів, це взагалі така дуже цікава тема, яка прийшла до мене в життя дуже нещодавно. Мені здається, що простіше зараз для мене витримувати місячний тур, а потім 2 місяці відпочивати. Я чітко маю розуміти, заради чого я прокидаюсь вранці. Постійно чекатися, переїжджати і ввечері грати концерт. Мені треба дуже сильно розуміти цю мотивацію. І перед кожнісіньким туром я сідаю і з собою говорю. І ставлю собі там якісь певні, навіть, я не скажу, там, не назву це цілі, але якби мотиваційні причини, чому я маю це зробити. От, це навіть окрім того всього, там, що показати людям мистецтво, поговорити про Україну, показати те, що я роблю, принести цю любов, трошки посіяти зерно якесь маленьке. Це, окрім цього всього, я маю сама з собою поговорити, типу, навіщо воно тобі здалося, Марина? Чого ви весь цей час не лежать на дивані? Щоб також є дуже непоганою перспективою, насправді, обожнюю цю справу. Але, в мене було багато різних причин, і, як правило, я потім іду в відпустку. І я собі кажу, я йду в відпустку на місяць після цього. Типу, я собі даю повністю час для гір, для написання музики, для друзів, до такого, що я забуваю, де лежить моя косметичка, я собі гуляю по горам, я собі стараюся зробити такий дуже-дуже. І от кожного разу, коли мені там важко, чи великі переїзди, чи там в мене було таке, наприклад, в моєму передостанньому канадському турі зимовому, який, напевно, про який ти говориш, в мене був графік такий доволі щільний, це було 5 концертів, потім був 1 вихідний, потім знов 3 концерти, типу, кожного дня. Потім ще 1 вихідний, а потім знов 5. Тобто, типу, щодня це важко, враховуючи, що це переїзди щодня виходить. Так. Це... І плюс ти, окрім того, що співаєш, ти ще граєш на інструменті, який важить немало, від якого дуже страждають м'язи. Наприклад, ніг, в мене специфічні м'язи постійно болять, я там щось з ними роблю. Плюс це пальці, це нігті, це мозолі постійні. І так є. Типу, але я зрозуміла, що я до всього звикаю. Тому що раніше, коли ти даєш концерт, якщо він в тебе 1 на місяць, то ти витрачаєш багато енергії. А коли ти вже потихеньку втягуєшся, напевно, на сцені, і ти вже не такий прям розпашілий, такий прям все, типу, це мій останній концерт. Не як в останній раз. Да, не як в останній раз. Типу, ти вже трошечки так працюєш вдовго, якби біжиш, але вже не так сильно швидко, ти так біжиш, спокійно, розмірено, думаєш, ну нічого, цього разу не заграла 2 пісні, завтра буде +3, добре, може ми з вами не пофоткаємося, мені треба піти спати, наприклад. Фоткатись це окремий біль, але я завжди роблю це в турах, тому що я розумію, що це частина роботи, і були випадки, коли я якось відмовлялась, після цього було дуже багато хейту, і я для себе зробила висновок, що якою б втомленою не була, якщо це мій сольний тур, я завжди буду фоткатись. І я цю частину, якщо чесно, реально ненавиджу. Я від неї втомлююсь більше, ніж від концерту, і я розумію, що її треба реально відпрацювати. Я стою, я це відпрацьовую, і після цього вже йду в гримерку і розумію, що концерт дійсно закінчився. Так, і мені найприкріше в цей момент, коли до тебе на концерт приходять друзі,
Ти хочеш з ними обнятися, щось випити, хочеш видихнути, ти хочеш нарешті зняти ті каблуки. Або своє Концерт це життя. не про друзів точно. Ну так, але типу хочеться, знаєш, ну якось до мене зазвичай приходять часто такі люди, мені хочеться з ними поговорити, побачити своїми, ті, що в гримерці стоять. А тобі треба йти до людей. І, звісно, це частина роботи. Я згадую ковідні концерти, коли після ковіду не можна було фоткатись. І ти такий, нарешті мені хтось дав це легальне право не фотографуватися. І я пам'ятаю, що я взагалі не витрачала ніякої енергії на концерт. Я була просто, я могла б ще 5 зіграти після цього. А от люди, вони, так, я собі так, знаєш, кажу завжди, що людина, я не знаю, може це виглядає якоюсь конспірологією, але я так скажу, що так людина, вона так світиться після сцени трошки, і люди так хочуть трошечки це світло так собі... Шматочок помаленькому, тако тебе пощупати, там, пам'ятаєш, як на рок-концертах, там фанатки свої там лівчики оце здирають якісь там майки з солістів, бо їм треба цю частиночку урвати, трошки урвати. Так. Інколи буває ще така ланцюгова реакція, коли навіть люди там просять автограф, а хтось йде мимо, не знає навіть мене, наприклад, але треба підійти також взяти, тому що там щось дають. Да, і всі беруть, дійсно. Щось дають. Хотіла тебе спитати, таке просте наче питання, але я не чула відповіді від тебе на нього. Що для тебе бандура? Це продовження пальців. Це продовження любові. Там дуже багато любові. Дуже багато життя. Я взагалі кажу, я не приховую того, що я егоїстка. Я кажу, що це їй не треба, то все, мені це треба. Я це роблю досі, бо мені від цього стає легше. Це і круто. краще. Наприклад, якщо, знаєш, інколи бувають у людини з професією типу суперечки, що ти можеш дуже любити, потім сильно ненавидіти, як у стосунках, і типу там сваритись там, з інструментом, грубо кажучи, потім миритись. От у мене з сопілкою такого немає. У мене там з голосом є дуже свої складні кейси, а от з сопілкою у мене завжди гармонія. Ми розставались на певні роки, навіть там більше, ніж на 5, але глобально це от моя чарівна паличка. Типу, коли мені дуже погано, я зіграю, мені легше. Це дуже схоже на те, що ти відповіла. Так, але це, напевно, тільки різниця в тому, що ти мала можливість робити ці паузи, а я їх не мала. І знаєш, і коли наступає оцей кризовий момент, а в мене було таке не раз і не два, оце восени, коли, власне, в нас з тобою вийде інтерв'ю, виповниться, зараз скажу, дуже страшна дата, 20-річчя. З того моменту, як я почала грати на бандурі. Це просто дуже стрьомно, бо мені 28. 20-річчя. А я зараз порахую, скільки в мене виповниться. Давай. 35. Тобто, реально, я в 4 почала грати. От в тій кімнаті, до речі. Це тепер та кімната набуває ще більшого сенсу. Так, це стаж. Бо це таке трошки, кому не скажи, це вже так стрьомно, звучить точно. Але, і в цей момент, звісно, ти ж маєш різні періоди. Період дикої шаленої любові, закоханості, потім все пропало, потім знову. І я так для себе піданалізувала, що за 20 років я мала таких 5 чи 6 періодів точно, таких криз конкретних. Де я вже думала, все пропало, мені нічого не треба. І ця криза перша, вона почалася після 4-го року навчання. Я дуже чітко її пам'ятаю і дуже чітко пам'ятаю, що мене з неї, вчителька допомогла мені продовжити далі. А далі всі роки я вже справлялася якось самостійно, бо я тоді вперше виявила цю кризу. І я ніколи не мала можливість, так би мовити, відступити від інструменту на якийсь час. Можливо, на якийсь місяць, 2 місяці максимум, але не на роки точно. Бо це завжди було і моєю основною діяльністю, і хлібом моїм. Тому, ти не маєш змоги так робити. Тому я пам'ятаю, що як і все в житті доходить до якогось дна, ти вже розумієш, що все, я вже не витримую, і після цього дно пробивається, а там колодязь дуже глибокий. І ти на нього дивишся, і ти такий, а що я такого не знала? І починається щось нове. Новий виток. Якийсь новий прийом, у нас все сьогодні про воду. Пісня. Ти бачиш, про колодязь, про океан, про хвилю. Все про воду. Дивись, така тема дуже емоційна. Я навіть, коли Євгену казала, що я хочу з тобою поговорити про Іру, яка загинула, яка дуже є твоєю близькою подругою,
І я побачила в тебе в інстаграмі відео, в якому я хочу сказати, що я йому так і не змогла розповісти про це, тому що я коли починала про це говорити, я починала плакати. І я йому про це не розказала, і потім у мене була зустріч з піарниками, на яких ми обговорювали цю бесіду. Я їм захотіла це розказати і не змогла. А про що я хотіла розказати? Про твою струну. Так. Тобто ти сидиш, посміхаєшся, в тебе бандура, і це відео англійською мовою, тобто я розумію, що це з якогось закордонного типу виступу. Так. І ти показуєш, що ти вирвала струну Так. з бандури, і що це метафора, типу, про те, що її немає, Так. і про те, що немає її всередині тебе. My friend's Ira, she loved Lina Kostenko so much and she loved my music. And when she died, I leave for her one of my strings. It's the last strings from my instrument. And right now you can see the hole, in this instrument. And I live with her in the ground because, it's like metaphor that my soul lost one string. Я хочу сказати, що це дуже трагічно, але при цьому це так красиво. Напевно, краса і смерть десь не так поєднуються, і я не маю права про це казати, але мені здається, це той момент, коли мистецтво перемагає, коли воно дає відповідь на всі ці складні запитання. І мені здається, що це те, по чому зможуть вивчати оцю нашу історію, яку можуть ще переписати купу разів. Я коли побачила те, що ти граєш на похороні, я просто, по-перше, це неможливо дивитись, це неможливо взагалі. Я не уявляю, як ти це взагалі фізично зробила, як ти зробила це емоційно, і я дивилася на тебе, і я розуміла, що я би не змогла, наприклад, зібрати себе докупи і зіграти все те, от в тих умовах. Мамо моя, ти мене народила для волі, і ціною власної крові мої соняшники проростуть. Мамо, я в путь, бо немає уже що втрачати. На той момент я подумала, що ти, напевно, найбільш сильна музикантка, яку я взагалі знаю. Тому що взяти десь сили от в таких обставинах, я не знаю, хто би з моїх людей, яких я знаю, зміг би це зробити. Я би 100% не змогла. Це факт. Дякую, що ти про це запитала. Я про це ще не говорила ні з ким. Якби всі, поміж того всього великого шуму, який був, всі якось так дуже промайнув цей момент із струною. Забули далі нові. Так. Вони не зрозуміли, люди так не побачили це, не підсвітилось. І я не хотіла це підсвічувати, бо це було тільки, для мене і для неї. Але я показала, що я зробила це, і дуже випадково це прийшло до мене. Я просто подумала, що так і є насправді. У мене є багато струн. Дуже багато, які мають кожен свій характер, але дуже цікаво, що це була моя найостання струна на бандурі. Вона саме остання, і це струна ля, і там з ля теж, все починається. Це життя, це база, все на світі. І я зрозуміла, що якось вона і так для мене була. Таким глибоким стосунком промайнула. І десь я лишилася без частини своєї такої бази, якій ти можеш завжди прийти і побути разом, і мати такий... Ми не мали довгий стосунок, ми мали стосунок довжиною в рік один. Але він був я глибокий. Так розумію, що це запал був. Він був дуже глибокий. Ми коли зустрічались, то це можна було, не знаю, від того, щоб спалити Москву, до того, щоб перевернути весь світ. Тобто це були такі зіткнення двох потужних... Я не можу називати себе потужною, але, я знаю, що я непроста, а вона непроста. І ми двоє, своїми енергіями, як зіштовхувались, то це був вибух величезний. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, думи сумні. І нам вдалося побудувати такий якийсь більш-менш глибокий стосунок. Я точно знала, що я можу в другій ночі подзвонити, і вона прилетить будь-куди.
І, типу, і для мене це є близьке, для мене це є те, що я ціную в людях найбільше. І багато, звісно, про це можна дуже багато говорити. Але про струну, я сьогодні почала тобі говорити про те, як пісня для мене трансформувалася, її значення. Так цьому точно посприяла Іра, 100%. Якби вона не написала мені всього того, що я маю зробити, я би це також не робила. Бо я би подумала, що люди подумають, що щось там люди подумають. Тоді будь-які слова, нічого не мало значення. Нічого не мало сенсу дуже довгий час, і до зараз моменту також нічого не має сенсу насправді, окрім однієї речі. Вона лишила після себе дуже багато любові. Настільки багато любові. І та любов, вона тисячами шматками атомів, вона розірвалася просто в небі. І сталася піснею. Для мене вона перевернула значення пісні, оскільки вона захотіла, щоб її проважали з піснею. Я знаю, що її також, скоріш за все, зустрічали з піснею на цьому світі. Неї пісня була навколо її життя. І вона захотіла так, щоб її проважали. Звісно, я думаю, що ти кажеш, що ти би не змогла, а я думаю, що кожна людина, якби їй написали таке, вона б теж би зробила. Це я так люблю себе, знецінювати теж. А я собі кажу, що в той момент це не було взагалі ніяким співом. В той момент це було... я вила просто. Я вила так, як я могла і так, як я вміла. Останніми залишками голосових зв'язок, так як пам'ятала, що треба десь якісь ноти співала, я якось десь витягувала на досвіді, а всередині це просто був, коли ми відчуваємо так багато болю всередині, ми точно не співаємо. Ми просто виємо, завиваємо, як тварини, від того болю, який є всередині. І для мене в той момент точно розширилось значення пісні в моєму житті. Вона точно, в той момент вона вийшла з берегів сцени. Я зрозуміла, що загалом вона проходила і стікала в мені любов'ю, величезною любов'ю. Тому що навіть ті тексти, тих 10 пісень, які були з нами, кожен сенс тієї пісні, кожне слово тієї пісні, ту пісню треба бути достойним співати, достойним чути. Я зараз інколи, коли приїжджаю на якісь виступи чи корпоративи, чи ще щось, буває так, що люди просять заспівати, наприклад, ті пісні, а я і питаю себе, чи ви достойні цю пісню почути, чи ви достойні прожити ці слова разом зі мною, тому що це дуже потужно, я не хочу, щоб їх слухали просто так, бо пісня буде поміж нас. Це, зокрема, там була така для мене фронт-лінія всього того, це пісня буде поміж нас. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту лишу собі на спомин, бо пісня буде поміж нас. Мало про це хто знає, що у Львові на Марсовому полі ми не планували взагалі ми планували просто вмкнути колонку з піснями, щоб просто люди сиділи і втикали на вогнище. Але, там було дуже багато співаків, і я їх побачила всіх. І я в тій агонії просто всіх позбирала, і ми стали співати. Ми стали співати з 7 людьми, ми просто гуділи, ми вили годинами. Це тривало до заходу сонця. Це було дійство все десь години 3-4. Вже охоронець кладовища з ключами ходив біля нас, брязкав, а ми все одно співали, допоки не сяде сонце. Допоки було сонце, було світло, допоки все це було з нами, ми мусили просто це звучати, ми мусили дихати і продовжити. Тому що коли стрес з нами стається, звісно, ми зажимаємося, ми закриваємося, ми перестаємо дихати. Ми перестаємо жити, звісно, і хоче наше тіло просто взяти і відкинутись і сказати, я замкнувся, я зажався, я не хочу вдихати. Вдихати означає відкритися цьому світу. І коли ми починаємо дихати, відповідно, і співати, бо для співу нам треба дихання, ми починаємо плюс-мінус, цей спів із середини, воно тягне з землі цієї. Взагалі, моя улюблена історія від Уляни Горбачевської, до якої я ходила якось. Вона розповідала, звідки береться оця українська пісня на українській землі. Я дозволю собі розказати цю історію, можливо, ти її знаєш. Про те, що коли в нас в селі українська плодовита земля народжує дуже багато овочів, фруктів, будь-чого,
нам потрібно біля неї важко працювати. І коли ми важко працюємо, я пам'ятаю, як бабуся на городі стає стомлена біля землі і каже «Ой». А потім з того «Ой» вже є «Ой, як же було». І починається, типу, ці 90% народних пісень і слово «Ой». І я собі так подумала, що ми мусимо звучати на тому Марсовому полі і на цій землі, а під землею лежать люди, які дуже сильно зробили нашу землю змістовною і сенсовною. Ми повинні крізь ту землю і те, що знаходиться під тією землею, пропускати крізь наші ноги, пропускати крізь наш живіт, наше дихання, наші легені, і щоб це ставалося піснею. І от тоді для мене пісня перестала мати будь-яке концертне значення. Бо вона сталася тепер від землі, тобто, а по землі ми постійно ходимо, і вона тепер просто вона усюди. Коли сумно ми виємо, коли весело ми співаємо, щебечемо, цвірінькаємо, коли закохані ми десь там літаємо, співаємо високі пісні, вона тепер є всюди. І Це вже не про плейбек. Я розумію, тепер це відповідь на твоє питання, чому ти в акустиці найсильніша. Я от прочитала в тебе, що ти написала, що життя не має сенсів жодних, і так красиво там написано, я дуже часто це відчуваю, але от те, що ти зараз кажеш, пісня не є сенсом життя от зараз для тебе? Якраз таки пісня є сенсом життя. От я це зрозуміла. То виходить, один маленький сенсик все-таки є. Один, насправді, поясню зараз. Один сенс, який я знайшла за весь цей час, бо я їх перестала, звісно, бачити в будь-чому взагалі, ні в чому. Ні в якому кар'єрному зростанні, в якихось стрімінгах, концертах, менеджерстві, продюсерах, командах, кліпах, зйомках, стосунках, чоловіках, кохання, ні в чому. Абсолютно ні в чому її не було. Тільки просто, щоб це все закінчилось. І все. Єдиний сенс, який я для себе знайшла, який мені підсвітила дуже сильно Іра після того, пісня для мене стала величезною любов'ю. І ця любов мене витягнула і тримає до сьогоднішнього дня. Ти просто попередила моє питання, хотіла спитати, що тебе тримає, я так розумію, що... Пісня, бо я її люблю дуже сильно. Бо весь цей от бекграунд, на чому ми стоїмо, на чому стоять наші ноги, він і тримає, власне. І з кожним днем, з кожною втратою, з кожною перемогою, з кожним новим знанням, новою прочитаною книжкою, цей сенс глибшає і глибшає. І тобі, як дерево, не дає впасти, бо твоє коріння стає міцнішим, і ти розумієш, на що ти тут стоїш, для чого ти тут стоїш. У мене були дуже різні випадки в житті, зокрема, 2 тижні тому. Я рада про те, що я можу з тобою, перш за все, це поговорити. 2 тижні тому в мене була дуже одна страшна думка, я думаю, що всі здогадуються, що це була за думка. Був певний критичний момент, коли я вже хотіла піти на зустріч до Іринки. І я зрозуміла, що мені було дуже погано. Це вже ніяк там не описується ніякі стани, сльози, та ти розстроїлась, не розстроїлася, чи ще щось. А збери себе. Ні, збери себе, просто будь нормальною. Як то кажуть, це вже нікуди не вписувалось, ніякі рамки. І дуже цікавий зі мною стався момент, бо я тоді їхала в авто. І я чомусь вмикнула свої демки з нового альбому, який вийде через рік. Я так послухала і подумала, от треба доробити їх. От я не можу відкидатися, поки не дороблю цей альбом. Оце просто пряма цитата. Я подумала, я не буду нічого з собою робити, бо це така гарна пісня. І, напевно, мене щось тримає на цьому світі, тільки щоб завершити цю пісню. Це неймовірно, що це звучить, і ми до цього ставимось, що окей, от така була ситуація. Насправді те, до чого ми адаптувались в цій реальності, цей виток і ця геометрична прогресія неймовірних реальностей, до яких ми себе адаптували. Ти мені розказуєш, і я не думаю, що ти граєш про це. Я не думаю, що ти розказуєш це як в книзі, якої не існує насправді, або кіно, яке існує окремо від реальності. Я розумію, тому що я частково відчуваю такі стани, і частково і думки такі були. І дійсно, якщо зрозуміти, що коли Іра загинула, весь Майдан, вся Україна співали перелік таких надскладних пісень. Цю націю неможливо стерти. Реально тільки стерти можливо. Так. Коли є такі артисти, як ти, це ніяка не похвала, це просто констатація факту, що проростають в якісь шари
ґрунту, ну, таких, що і стерти неможливо. Ну, от, Так. якщо зітруть, воно все одно виросте. І ну, те, що ми є отут зараз, в цьому моменті, і маємо можливість спілкуватися, співіснувати, мені здається, що за такими людьми все одно бульбашка підтягується. Ну, все одно конформне, воно підтягується до таких маркерів. Ну, і так було завжди, і так не може не бути. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні, геть ти думи, ви хмари осінні. Тож то пора весна золота, чи то таку жаль у осінні. Проминуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на обоїм сумнім паровозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити й думи сумні, так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні. Коли Україна буде вільною? Без скептичних прогнозів, в найкращому своєму розумінні і оптимістичній ноті, якою і ким ти себе бачиш? Сьогодні таку офтоп дуже маленьку скажу штуку. Офтоп сьогодні почула, якраз як їхала до вас, від своєї подружки, Іриної подружки і вже й моєї тепер подружки Юлі Кочетової. Вона знаходилася, не знаю, чи це можна говорити прямо, але добре, вона знаходиться в зоні бойових дій зараз. І вона каже, ти знаєш, Маринко, я тут гуляла недавно в деяких областях. От, думаю, що всі зрозуміють, де це, але казати не можна. Каже, ти знаєш, що я зрозуміла? Я кажу, що? Вона каже, я зрозуміла, що ця війна буде дуже довгою, але ми її точно виграємо. І я так, і для мене це було, мабуть, за 3 роки вперше таке, не знаю, якесь просвітлення. Типу думкою, за яку ти тримаєшся. Да. І вона настільки це впевнено написала, або я якось це прочитала так для себе, що це точно станеться. Якщо така людина мені це говорить, це точно станеться. Це, типу, і давай я хочу в це дуже сильно вірити, що це 100% так і буде. Бо, типу, якщо ж по-іншому, то вся пітьма нас огорне світ цей величезний, і тоді, в принципі, вже ніякого сенсу не треба, можна просто вже, все. Вже можна не боротися. А, типу, допоки в боротьбі є сенс, треба боротися. Бо хто бореться, той здобуває світ, як то кажуть. Якою я бачу себе після активних бойових дій, повної деокупації України і репарацій? І цього всього не буде достатньо, звісно. Я бачу себе дуже міцною. Чогось не знаю, із дуже довгою косою.
Я зараз відрощую Відрощуй. волосся. Я відрощую Будь ласка. волосся і з дуже довгою косою я себе бачу. Довше, ніж зараз. Но волосся в мене дуже швидко росте, якщо що. Прекрасно. Можемо нарощувати робити. Ні. Ми йому поможемо і так. Я бачу себе дуже міцною і дуже мудрою, і просто капець якою сильною жінкою. Головне дожити до цього часу. Просто такою, що я хочу так само, як і у вас, але будинок не по цьому краю України, а хочу в Карпатах. Дуже сильно хочу будинок в горах. Мені здається, що якщо в мене він станеться колись, то світ назавжди втратить якби таку, все, мене, я трошки буду зникати, але я думаю, що з тим всім буду видавати максимально ясніший, абсолютно, якісно інший продукт, глобальніший і кращий, тому що гори багато приносять мені знань, і сили, і матеріалу, і всього, що тільки може бути. І я не знаю, чому я себе бачу дуже сильною людиною, максимально сильною і дуже щасливою. Я думаю, що все, про що ти розповідала, це відповідь на те, чому ти бачиш себе сильною і щасливою також. І я дивилась, що багато в тебе питають, там, наприклад, про бодіпозитив, про стосунки, звісно, що про нацвідбори. Що би ти сама в себе хотіла запитати? Я не знаю, якщо чесно. Я постійно в цьому живу. Я постійно в цих питаннях живу 24/7 своєї щоденної рутини. Я така сильно тривожна людина, насправді. Єдине, про що я прошу Бога, це про спокій. І я думаю, що Бог десь мені відповідає: перестань пити каву. Можливо, і гори, тому що є такий запит. Так. Але, я знаю, де його знайти. Його треба тільки правильно почати налаштовувати. Я думаю, що так трошечки більше, дійсно, аскетичний спосіб життя приносить мені спокій, насправді. Що би я хотіла себе запитати? Я не знаю. Не знаю, я так хочу. Ні, все, зараз почнеться. Я зараз почну розказувати, що я хочу. Зараз там найцікавіше починається. Да, я чомусь дуже сильно хочу весілля в горах. Отак. Прям я не хочу заміж, але я дуже хочу весілля. Я прям хочу фестиваль величезний. Але, зокрема, до слова про фестиваль. Я недавно придумала, як прекрасно вшанувати пам'ять Іринки. От я вам вперше зараз на камеру артикулюю це якби такою мовою через рот, що я придумала дещо дуже круте, як можна увіковічнити її пам'ять і продовжити, і щоб далі вона ставалася піснею. Все, далі це був такий маленький спойлер, більш не буду казати. Я зроблю, анонсую, а тоді точно все буде. Але я нарешті придумала, бо я дуже довго місяців ходила і мучилась, яку би це форму зробити. Вона мені не вміщається в пісню. Іра не вміщається мені в пісні, вона не вміщається, бо під час цих пісень мені хочеться тільки там кричати посеред смерек. Мені в Карпатах смерек не вистачає, щоб викричати все це. І того в пісню вона не вміщається мені. І я подумала, що можна зробити з цим всім. Я дуже довго ходила, думала, і відповідь була дуже на поверхні. Я придумала дещо. Але, як то кажуть, не словом, а ділом. Так що чекаємо з нетерпінням на це однозначно. Я хочу тобі дуже подякувати за те, що ти приїхала. Для мене було важливо тебе запросити дійсно в гості. І от я хочу наголосити на тому, що ми бачимося вперше. До речі, від початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що в цей момент ми всі прожили вже декілька життів. У всіх відбулися різні події. Ти для мене стала артистом на багато рівнів і щаблів вище. Дійсно, не через те, що в тебе нові треки чи релізи, чи нові вініли, які виглядають реально дуже красиво і класно, і в цьому є сенс, ти зростаєш як музикант, але мені здається, що той момент зі струною, цей момент з тим, що ти придумала, це те, коли тобі вже вистачає мови, мистецтво використовувати як зброю, як відповідь і як те, що дійсно залишається у віках, без белетристики. Я щаслива, що я маю змогу тебе тут бачити, в цьому просторі. Дійсно, у нас така розмова вийшла, як на мене, дуже душевна, але і при цьому з якоюсь такою освітньою складовою, тому що про «ой» я, наприклад, не знала. Я знала багато інших теорій побутового співу, воно все про це, але «ой» – це просто відповідь на 100 балів. Я дуже тобі вдячна. Я
щиро зичу, щоб ти цей проєкт втілила, і щоб дійсно думок таких переламних було менше, і, напевно, ти трималася за той сенс, який ти зараз знайшла, але щоб решта сенсів також підтягувалася. Дякую дуже. Я хотіла сказати наостанок, що я загалом взагалі в шоці, і мені дуже так було приємно і важливо сюди приїхати до тебе. І я тішуся, що тепер не Київ їде, точніше, не Чернігів їде в Київ, а Київ їде в Чернігів. Це дуже важливі Це речі. запишемо, галочку ставимо. Так. І загалом я так оце тобі розповідала сьогодні, що інколи бувають такі дні, коли ніщо вже не має ніякого сенсу. А інколи бувають такі дні, коли ти піднімаєш очі до неба і кажеш, Боже, дай мені побільше днів. Побільше днів в цьому літі, побільше днів в цьому житті, бо я не встигаю все доробити, що ти мені дав. Тому сьогодні саме такий день, коли мені хочеться подякувати йому за те, що я сиджу тут. Дякую тобі величезне. Дякую тобі. Ми відірвані від світу, як сторінки старого журналу. Летимо, як подих вітру, наш вогнями минулого спадя. Бо ми легко замисті, як сухе листя, впаде намистом. На мокра сваль любов, козамиста, чужа твоя пристань, далека знов. Молока замисті, як і сама любов. Запалений сірник ненароком впав між нами, і догорів до тла, і далі зник, розчинився тихо з нами, між нами. Чужа твоя пристань, далека знов. Молока замисті, як і сама любов. Як сухе листя впаде намисто, немов красваль любов, козамиста, чужа твоя пристань, далека знов. Бо ми козамисті, як і сама любов. Я хочу, щоб сиділи ти, тут я сиджу, і ще тут сиділи пару кобзарів і лірників із такої старої школи. І хай, Да, із консерваторії. Хай. І щоб в нас був, типа, цей. І тоді вас просмотри будуть просто, Ми будуть онуки Хая дивитись і проклинати нас з тобою. Так, ми будемо сидіти збоку, просто так от. І Йова має тут ще голий стояти, обов'язково, просто без бандури. Бачиш, у нас таке переосмислення бандури, просто він її виключає і танцює.